Трішить по швах, на всіх медикаментів страх, що може не вистачити, і взяти нема де. Тут приїжджає бус. Володимир Анатолійович каже, вам гроші не треба? Треба. І в нас перше. За дорожчинами вже були допомога для пологового відділення. Тому що на той час у нас пологове відділення працювало супер навантажено. Доходило до того, що ми вимушені були дитячі відділення перепрофілювати пологове відділення, щоб там розміщати вагітних, тому що біженці із Київської області просто було мало. Але ми вистояли, ми це все прийняли, ми це все зробили завдяки допомозі комплексу. Тоді, коли я вже звернувся до ЮНІСЕФ, а можна ще нам допомогти в обладнанні, я хочу подякувати всім людям, які дотичні до цього, які сприяли і допомогли. Ми на сьогоднішній день маємо обладнання в пологовому відділенні. Можна сказати, що питання по обладнанню пологового відділення закрите повністю і на багато років вперед. У нас практично є все. Тема подяка, звісно, сьогодні ЮНІСЕФ. Надзвичайно приємно, що не залишаєте нас в складні часи, не перша допомога, не для першого медичного закладу. Надзвичайно приємно, що сьогодні Красничівська лікарня отримала багато дороговартісного, а саме головне, надзвичайно потрібного обладнання. Величезна подяка від голови, від всіх жителів нашої області за ту підтримку, яку надає ЮНІСЕФ для нас і не залишає один на один в боротьбі з нашим ворогом. Шановні колеги, шановні пане Віталій, шановні пане Мурат, шановні пане Ігор, шановний пане Валентин, для мене велика честь сьогодні бути тут, в рідному Коростишеві. І при беззаперечно історичній події технологічного оновлення нашої лікарні. Ви знаєте, як казав класик, спочатку було слово, потім ідея, а потім мрія. І я вам відкрию невелику таємницю, що сидячи у бомбосховищі у Львові, Мурат сказав, що я хочу на прикладі однієї з областей показати, яким чином можна комплексно реалізовувати проєкти співробітництва ЮНІСЕФ з місцевою владою. І я ніколи не гаючи, не вагаючись, запропонував безумовно нашу Житомирську область. Я дякую Віталію Івановичу, який підтримав цю ідею, мобілізував свою команду, яка сьогодні тісно працює з командою ЮНІСЕФ по реалізації десятків проєктів, які сьогодні реалізуються на теренах Житомирської області. Тут працюють талановиті люди, я хотів би вам подякувати за ту роботу, яку ви робите по збереженню здоров'я житомирян, всіх громадян, які сьогодні долею судьби, вони знаходяться на території Житомирської області. Хотів би побажати всім, звичайно, міцного здоров'я. Ви, як ніхто, знаєте, яку цінність має здоров'я для кожного з нас і для нації в цілому. Хотів би побажати всім нам єдності. Тому що в цих складних умовах саме найголовніше нам потрібно єднатися. Єднатися навколо губернатора, єднатися навколо нашого президента. І тільки в єдності наша сила, яка доведе нас до перемоги.
Я думаю, що Берестишевська лікарня сьогодні вийшла, виходить на рівень кращих європейських зразків. І безумовно, що співпраця з нашими міжнародними колегами є величезною запорукою якраз демонстрації конкретної допомоги, яка дає свої конкретні результати. Дякую, слава Україні! Дякую всім, в першу чергу, за співпрацю. І це не перша сьогодні подія. Я хочу подякувати від дошкільних, позашкільних, громадських організацій. Це співпраця регіональних влади, місцевої влади. Це Володимир Борисович, ми робимо таке, що ви наш друг, і який з першої ночі складних подій був поруч, і всі питання, які виникали, ви допомагали вирішувати. Віталій Іванович також тримав руку на курсі. І ця співпраця, ця єдність велико коштує. Ми не даремно стали опорним закладом, ми даремно стали центром госпітального округу. Дякую всім вам, дякую вам особисто, ЮНІСЕФ. Надіємося на подальшу співпрацю. Наостанок хотів би сказати таке, що умови для роботи у нас є. Бажання для роботи ми маємо. Нам треба зараз все з'єднати до кучі, реагувати. І отой наш хештег, який ми завжди публікуємо в всіх наших відео, зверненнях, дописах, наша лікарня найкраща, ми маємо його реалізувати. Хочу надати слово керівнику Прикарнецького дитячого фонду організації об'єднання «Сінацького дитячого» Мурату Шахіну, від вами зараз на відео.